Новинка від Фергі. Вона випустила збірку реміксів на сингл MILF. І не забуваємо про ще одну майбутню прем'єру – сольний альбом. Аби нагадати про нього, співачка виклала пару фото з Will.i.am-ом. Він допомагає Фергі у роботі. До речі, запис студійника затягнувся. Він мав вийти влітку, на календарі вересень. А дати релізу і досі немає. Що ж, чекаємо. А поки оцінимо новинки від Піпс Хармоні та Кріса Брауна. Сьогоднішньому релізу від Fifth Harmony передували не надто приємні події, через які прем'єра ледь не опинилась під загрозою. Цього жовтня мали відбутись декілька виступів гурту у Європі, але шоу відмінили. Фанати у шоці. ЗМІ пропускають, що дівчатам потрібна перерва у зв'язку з перенапруженням і нагадують недавні інциденти під час шоу, коли Каміла Кабелло залишила сцену під час виступу, а Лорен Хурегі розплакалась перед публікою. Оскільки дівчата відмовляються від коментарів, обговорення набули неабияких масштабів. Сьогодні Fifth Harmony знову в епіцентрі уваги, але вже з іншого, більш приємного приводу. Як і обіцяв, Girls Band презентував кліп на трек «That's My Girl». У відео співачки обертаються на постапокаліптичних героїв. Вони прибувають на зруйновані землі, аби допомогти вцілілим та показати свої фірмові танці. Сьогодні один із тих небагатьох випадків, коли ми поговоримо про творчість Кріса Брауна, а не черговий скандал за його участю. Ніхто не вдерся до його будинку, ні з ким співак не побився. Усі цілі і неушкоджені. Тому спокійно переходимо до інформації про новий матеріал. Кріс випустив нову композицію «Lady in the Glass Dress», яка не увійшла до одного з попередніх альбомів «X» і, до речі, присвячується річниці з дня прем'єри студійника.